Кілька днів тому у Литві відбулися вибори до органів місцевого самоврядування. Мешканці міста-побратима Кременчука Алітуса переобрали свого старого міського голову Нерію Цесюліса. З перемогою свого колегу привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький, а також подякував за допомогу, яку отримував Кременчук від Алітуса з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів. У свою чергу Нерію Цесюліс подякував Кременчуку за підтримку та запевнив, що побратимські зв'язки між нашими містами будуть тільки міцнішати. Мілі Кременчука. Шановні жителі міста Кременчук, побратими, у минулі вихідні по всій Литві відбулися вибори до місцевих органів влади. Жителі нашого міста висловили мені та моїй команді рекордну довіру, тож я залишаюся і очолюю місто ще 4 роки, а рада дуже сильна. За останні 4 роки ми ділилися спільною роботою, працювали разом, були міцними партнерами. Обіцяю, що продовжуватимемо співпрацю в культурних, спортивних та соціальних проєктах. Допоможемо вам знайти нових партнерів і знайти вірних литовських друзів. Слава Україні! Слава Україні! Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.